Доброго вечора, 19 година, на часі випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок, перекладач жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні ви побачите. 9 центрів первинної медико-санітарної допомоги в області перейшли на нову систему фінансування «Гроші за пацієнтом». Фестиваль-конкурс вуличних танців «Нестримний потік» розпочався в Хмельницькому і триватиме впродовж липня. 65 юнаків та дівчат з 5 міст України беруть участь у відкритому міському турнірі з тенісу «Зірки Поділля», який розпочався у Хмельницькому. 27 людей, які отруїлися під час поминальних обідів в Ярмолинецькому кафе, досі перебувають в лікарнях. Серед пацієнтів одна дитина. Про це повідомила за відділом організації епіддосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. За її словами, стан пацієнтів лікарі оцінюють як середньої важкості або легкий. 13 хворих в Ярмолинецькій центральній районній лікарні, 8 хворих в Хмельницькій міській інфекційній лікарні і 1 хворий в Віньковецькій центральній районній лікарні. Збудником даного захворювання є так звана бактерія сальмонела. Сальмонела ентерітідіс. Не всі у нас мають сальмонелу виділену, тому що частина хворих, які поступили на стацлікування, вже попередньо самостійно лікувались і вживали антибіотики. І ці антибіотики могли вже вбити саму сальмонелу. Нагадаємо, 20 червня після поминальних обідів у Ярмолинецькому кафе отруїлися 52 особи. У стравах, які споживали люди, фахівці лабораторного центру знайшли бактерію сальмонелу. За рішенням головного управління Держпродспоживслужби в області роботу кафе-бару призупинили до 6 липня. 9 центрів первинної медико-санітарної допомоги в області відсьогодні перейшли на нову систему фінансування. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Ольга Трач. Два з них у Хмельницькому. Відтепер фінансування цих закладів відбуватиметься за системою «Гроші за пацієнтом». Фінансування буде йти так званим по двох списках – червоний список, зелений список. Зелений список – це вже кількість того населення, які підписали декларації, за цих буде йти 370 за мешканців від 17 до 40 років. За всіх решта фінансування йде по так званому червоному списку по кількості того населення, яке закріплене за територією. Хоча зараз від території відходимо, але на цей перехідний період залишається те населення, воно називається червоним списком, і там буде фінансування 240 гривень за людину. Сюжет про це наразі готується до ефіру, ви зможете його побачити у нашому випуску новин о 20:40. Нову теплоелектростанцію відкриють завтра у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив генеральний директор комунального підприємства «Міськтепловоденергія» Валерій Гордійчук. Будували її 2 роки за кошти Світового банку. За словами Валерія Гордійчука, ця теплоелектростанція в Україні аналогів не має. Кам'янець-Подільський стане 5-м містом в світі, де функціонуватиме така ТЕС. Поставили два твердопаливні котли на біопаливі та 2 газових котли, які працюватимуть в автоматичному режимі як резервні. Ще є сучасна система ОРСІ. Ця система дозволяє нам виробляти 1800 кВт енергії. Вся електростанція вироблятиме 45 мегаватт. Що це нам дає? Приблизно 20 лютого ми зможемо відмовлятися від газу і переходити на твердопаливні котли і зможемо так працювати до 10 грудня. Будемо працювати до 10 декабря. 19 абітурієнтів з Хмельниччини сьогодні складали українську мову та літературу на додатковій сесії ЗНО. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, ті, хто вирішили тести складати сьогодні, не змогли їх скласти з цього предмету на основній сесії з поважних причин, зокрема, у зв'язку із хворобою. Всього на додаткову сесію з української мови та літератури в області зареєструвалися 23 людини. 4 не з'явилися на ЗНО. Тестування відбулося на базі Міжрегіональної академії управління персоналом. 6 липня тут додатково складатимуть ЗНО з історії України – 19 абітурієнтів. З решти предметів тестування відбудеться у Вінниці в Регіональному центрі оцінювання якості освіти, повідомила Ірина Ковальчук. Мурал з'явиться на стіні будинку на вулиці Проскурівській, 56 у Хмельницькому. Про це повідомив художник, який його малюватиме – Андрій Томчишин. За його словами, на стіні буде зображений будинок Берлянта. На початку ХХ століття він розташовувався на місці нинішнього пам'ятника «Ангел скорботи».
Намалювати мурал, каже Андрій Томчишин, планує до кінця липня. Старовинна красива будівля, якщо б вона зберіглася, можна говорити, що це була б однозначно родзинкою нашого міста Хмельницького. Також буде будинок, де зараз знаходиться фотомузей, це колишній готель Проскурова. Трьохповерховий, також дуже цікава історія цієї будівлі. Буде фотограф і буде такий схід сонця і така перспектива. Мурал буде в таких монохромній гамі, такий майже сепія, але трошечки з такими витонченими відтінками. Менш ніж за годину у Хмельницькому можна буде послухати блюграс. Це суміш музики іммігрантів із британських островів, а також джазу і блюзу. О 20-й годині в мистецькому дворику, що діє у Хмельницькій дитячій музичній школі імені Миколи Мозгового, виступатиме гурт із Америки «Cisco and the Rakers». Вхід вільний. В місто Хмельницький приїздить американський гурт. Назва його «Cisco and the Race Cars». Він грає народну музику, причому, яку називають «блюграс». І ця музика представлена, якби, являє собою суміш джазу, блюзу і кантрі. Тобто еміграція з Великої Британії, емігранти з Великої Британії, які приїхали в Америку, принесли свою музику, і вона змішалася з афроамериканською. І ось таке поєднання, таке ми почуємо, побачимо. Тому, звичайно, я так зрозуміла, що будуть і кавери, тому запрошують і роблять у вигляді джем-сейшена для наших музикантів. Є нагода прийти і пограти з американцями. Завтра цей гурт разом із Хмельницьким муніципальним камерним хором виступатиме в міському будинку культури. Початок концерту о 19-й годині. Фестиваль-конкурс вуличних танців «Нестримний потік» розпочався в Хмельницькому. У ньому змагаються хореографи місцевих танцювальних шкіл та клубів. Такий захід в обласному центрі проводять вперше. Його організатори – управління культури та туризму мерії та міський будинок культури. Перший хореографічний батл бачила Тетяна Присикар. Хмельничанка Ася Воронова – перша конкурсантка фестивалю вуличних танців. Дівчина займається ними 5 років. На всеукраїнському конкурсі у столиці вона виборола срібло. Сьогодні я вам буду показувати моє кохання, це танець, з яким я живу, це вдяки зомба. Я буду показувати саме леді стайл, але цей танець створений для пари взагалі. Тобто є взаємодія між партнером і партнершою. Сьогодні я буду танцювати чисто леді стайл, тобто партію партнерші. Другий учасник – хореограф Артем Боднарук, сьогодні дебютант. Хлопець танцюватиме бачату у парі з Асею Вороновою. Бачата – це соціальні танці, нагадую. Да? Тобто це танці, які не постановочні, вони такі для вечірок. Ну, виконуються теж постановки достатньо такого високого рівня. Ось, але основне їхнє призначення – це соціум. У фестивалі «Нестримний потік» змагатимуться 15 конкурсантів. Це хореографи хмельницьких танцювальних шкіл та клубів, каже заступник директора міського будинку культури з культурно-дозвільної роботи Сергій Щербанюк. Вони будуть проводити майстер-клас з різних латиноамериканських соціальних танців. Це і кізомба, бачата, сальса, бугі-вугі. Для того, щоб взяти участь, це власне бажання, розуміння того, що він, хореограф, може провести ось такий публічний майстер-клас, тобто навчання людей, випадкових людей, які, власне, прогулюються вулицею Проскурівська. Так, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Фестиваль вуличних танців у Хмельницькому триватиме впродовж липня, каже Сергій Щербанюк. Змагання відбуватимуться щонеділі на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Майстер-класи та показові виступи учасників фільмуватимуться. Переможці визначатимуть шляхом інтернет-голосування за найбільшою кількістю вподобань після перегляду відео. Його планують розмістити на сайті організаторів. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Хмельницький регбіст Вадим Сівак став кращим гравцем чемпіонату Європи з регбі-7, який відбувається в 2 тури.
Другий відбувся в литовському Шауляї і завершився вчора. Збірну України представляли, окрім Вадима Сівака, троє хмельничан, повідомив хмельницький тренер з регбі Олександр Мігунов. Це Артем Кулик, Андрій Шакура та Андрій Оріон. За підсумками двох турів, збірна нашої держави посіла 8-ме місце серед 12 команд. Грали наші регбісти в другому турі зі збірними Румунії, Латвії та Люксембургу. Матч з Люксембургом закінчився нічиєю 5-5. Матчі з Румунією і Латвією ми програли. Наше місце наразі є 8-м, що є певною, скажімо, поганим результатом. Ми мали надію, що хотіли б зайняти бронзові медалі, мали б бути в п'ятірці точно. Такі команди, як Румунія, такі команди, як Бельгія, вони є, скажімо, там певними грандами, а остальні команди можна сказати, що нашого рівня. Саме збірні Румунії, Бельгії і Латвії посіли призові місця в чоловічому чемпіонаті Європи з регбі-7. А відсьогодні, каже тренер Олександр Мігунов, жіноча збірна України розпочинає навчально-тренувальний збір на Олімпійській базі в Конча-Заспі. Готуватиметься вона до чемпіонату Європи, який відбудеться в Угорщині 7-8 липня. 65 спортсменів з різних областей України змагаються на відкритому міському турнірі з тенісу «Зірки Поділля». Він розпочався сьогодні у Хмельницькому. Учасники – юнаки та дівчата віком від 10 до 14 років. Чемпіонат відбувається на базі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Більше про змагання знає моя колега Ірина Хижа. Міський турнір з тенісу «Зірки Поділля» розпочався у Хмельницькому. Це щорічні відкриті змагання серед юнаків та дівчат. Змагаються учасники трьох вікових категорій. Приймає турнір Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. Проходить змагання, які проводяться кожен рік, «Зірки Поділля». Вони починаються з 1 по 6 в трьох вікових категоріях. До 10 років – це наймолодші, до 12 років – хлопчики і дівчата, і до 14 – хлопчики і дівчата. У відкритому міському турнірі з тенісу «Зірки Поділля» серед юнаків та дівчат братимуть участь 65 спортсменів. Вони змагатимуться в одиночних і парних розрядах. Маргарита Василюк займається тенісом 5 років. У турнірі «Зірки Поділля» вона бере участь у віковій категорії до 12 років. На змагання дівчинка приїхала зі своїм батьком з Кам'янця Подільського. Я займаюся тенісом, тому що він ніби облегшує життя. Він допомагає мені в фізичній підготовці. Я за допомогою тенісу найкраща в школі по фізкультурі. Ми багато спілкуємося про теніс, ми розмовляємо про стратегію, як вона мусить грати. Я на любительському рівні трошки граю великий теніс і допомагаю їй як спарінг-партнер. Яна Мавша – учениця Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Вона змагається у віковій категорії до 10 років. Сьогодні вона виграла свою партію. Ми грали 2 сети до 4. Одну гру я виграла 4-0, а другу – 5-3. Моя суперниця була з Вінниці і була дуже важка гра. І я її якимось чином виграла. Я радий, вона отримала першу перемогу. Зараз в неї другий матч. Якщо вона виграє, вона вийде з-під групи з першого місця і буде вже грати в полуфіналі. Надіємося на призові місця. Нагородження переможців відкритого міського чемпіонату з тенісу «Зірки Поділля» відбудеться під час закриття турніру наприкінці тижня. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». На цьому наш випуск завершено. І нам залишається сказати вам до побачення.